нашій студії сьогодні завітала Тетяна Довбуш, заступник головного лікаря з материнства та дитинства Центральної первинної медичної санітарної допомоги номер 2. Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. Вас в нашій студії. Теж знову дякую я теж, що за такою погодою ви ще завітали і готові з нашими глядачами ділитися необхідними знаннями, те, що треба знати про цю хворобу. І, до речі, я зараз нагадаю, що телефонуйте до нашої студії. Якщо у вас є питання, задавайте їх нашому лікарю, нашій гості. Я думаю, питання стосовно кору є у всіх, тому ми чекаємо на ваші дзвінки, на ваші коменти на нашій сторінці. Все це будемо обговорювати зараз із вами. Тож, да, давайте трошки ще раз нагадаємо, кір, що це за захворювання? Дійсно страшне захворювання, і в цьому році от такий спалах стався, що ніхто не очікував. Нагадайте ще раз, що це захворювання і які, можливо, ризики, хто в групі ризику на захворювання? Так, дякую за питання. Доброго ранку. Всіх з першим днем весни. Тепер до кору. Ну, кір насправді дуже поширене і дуже контагіозне захворювання. На жаль, існує серед людей така хибна думка, що кір – це звичайна дитяча інфекція, і краще нею перехворіти в дитинстві, і потім все якби буде добре само собою. Насправді ж кір не звичайна дитяча інфекція. Чим вона відрізняється від деяких більш легших інших дитячих інфекцій тим, що вона дуже контагіозна, дуже швидко поширюється, і вона, якби славнозвісна, тяжкими ускладненнями. І практично у кожної дитини із тисячі захворівших відмічається ускладнення. Навіть тому вона дуже небезпечна для колективів, дитячих, школи, садочки, тому що, так як я сказала, масово потім хворіють діти, які контактували із хворими на кір людьми чи дітьми. Так, ви правильно сказали, в минулому році підвищилось захворювання на кір практично десь в 40 разів більше, ніж попередні 16-15 роки. І про кір, навіть якщо є 2-3 випадки, то це можна говорити, що вже спалах, тому що воно поширюється дуже і дуже, дуже швидко. Так. Ну, наразі, я вчора заходила на сайт МОЗ, якби пік спалаху кору трошечки спадає, уже захворювання зараз за тиждень зафіксовано менше, ніж було на початку січня. Наскільки, ну, працюємо? Ну, по Україні, я дивилась на сайті МОЗ, то 800, не пам'ятаю, там 50, це було за останній тиждень. Це все рівно менше, ніж було за, в січні. Тобто за спадає тиждень. Вже потрохи. Ну, якби так, можна сказати, що пік оцей ми вже якби перейшли. Ну, але працюємо, тому що зараз хворіють і хворіють люди, які контактували. Інкубаційний період від 7, 10, 17, 21 дня, тому якби хворі появляються практично, ну, щотижня, і тому якби робота ця, звичайно, продовжується. Ну, ви задали питання, хто в групі ризику. Ну, як завжди, діти першу чергу ослаблені, діти після 6 місяців до року раннього віку, які мають хронічні захворювання. Ну і звичайно, що здорові діти, які знаходяться в дитячих колективах, тому що вони контактують з своїми однолітками. Ну і звичайно, не вакциновані діти, тому що взагалі вся ця, цей спалах кору стався тільки тому, що за останні роки 15-й, 14-й, 16-й було дуже низьке охоплення щепленнями проти кору дітей. До речі, хотіла так спитати, так. Чому сталося? Чому так сталося? Ну, розумієте, зараз ну, є декілька таких причин, я для себе якби їх розділяю. По-перше, зараз вже виросло покоління мам, які не бачили дитячих інфекцій справді страшних, як вони є насправді. Дифтерія, кір – в тому числі, так? І тому вони вважають, що якщо вони не бачили дитячих інфекцій, то значить їхні діти захворіти не можуть на них, тобто інфекції вже подолані. Насправді, мами, які зараз виросли, вони в свій час були всі вакциновані, і охоплення вакцинацією любими щепленнями було 98 і більше відсотків. Угу. А зараз 30
40, ну, тобто по-різному в різних областях було в попередні 2-3 роки. І тому зараз сталася така ситуація, тому що навіть ті 2-3%, які не могли щеплюватися по якимсь протипоказам медичним, їх захищав так званий колективний імунітет. Тобто навкруги люди були захищені, і кір – це були поодинокі випадки, і якби спалахи, ну це такого спалаху не було вже давніше. Основна причина – це низьке охоплення щепленням. І тому, звичайно, що на даний момент це ну, найважливіше, найважливіше, тому що вже і люди, які контактували, вони будуть хворіти, але не допустити в подальшому, це саме перше, треба щеплюватися. Давайте ну, поговоримо зараз більш детально про щеплення. Коли, в якому віці варто вже робити? Чи можна вже хворій дитині зробити? Чи, ось, я думаю, і дорослі теж ж хворіють на кір, і це страшно. Чи можна робити от, здоровому? В якому віці, як треба робити? І чи можна робити хворому? Значить, за нашим календарем державним, календарем щеплень, КПК за графіком робить КПК – це вакцина кір-паротит-краснуха, вона називається Пріорікс, вакцина бельгійська, вона зараз є в місті, в наявності, і була, коли був спалах, тобто всі діти дуже активно щеплювалися, коли почалася оця ситуація. Щеплюватися здоровим дітям за календарем треба в 12 місяців і в 6 років. Угу. Якщо з якоїсь причини дитина не щеплена, в будь-якому віці можна, тобто людина має мати два щеплення. Якщо, наприклад, на даний момент... Які? Давайте ще раз кажу. Які два щеплення обов'язкові? КПК. КПК, кір, так. Угу. Кір, паротит, краснуха. Це просто угу. одна і та сама вакцина. Вакцинація в рік, ревакцинація в 6 років. Угу. Тобто вистачає людині, щоб захиститися від кору, оця двохразове введення вакцини. Якщо з якихось причин дитина не щеплена за віком, угу. тобто вчасно, можна зробити сьогодні якби вакцинацію і через місяць зробити другу. Тобто і ви вже на даний момент будете мати два щеплення, але двохразове введення вакцини, і ви вже будете захищені на все подальше життя. Точно так же дорослим. Якщо, наприклад, дорослі знають, що вони не мають другої вакцинації, вони можуть другої вакцини, вони можуть зробити в будь-якому віці в наших нормативних документах до 30 років, в світі після 30 років спокійно людина може зробити собі оце щеплення від кору. Або навіть є такі варіанти, що якщо не пам'ятає людина, чи вона мала два щеплення угу. в дитинстві доросла, але зараз має контакт, вона спокійно може зробити, навіть якщо це буде третє. Тобто в період спалаху, при контакті, людина може піти і зробити щеплення вже зараз. Так само, не зашкодить. Звичайно, так само і дитина. От, наприклад, якщо ми знаємо, сьогодні дитина проконтактувала, чи доросла людина, з хворим на кір. Угу. 72 години у нас є, не пізніше, ми можемо в цей час вакцинуватися. Тобто в перші 3 дні від контакту і вже буде захист від хвороби. Угу. Тобто насправді це дуже легко, дуже просто. Вакцина є в наявності, в будь-якому центрі, у нас в амбулаторії. І зараз, ну, може, на щастя, але причина цьому спалах, але на щастя почали якби активніше, мами самі запитують, приходять, відповідають на наші заклики, на запрошення. І зараз дуже і дуже активно йде вакцинація проти кору. І зараз, теж я вчора дивилась на сайті МОЗ, свіжі новини, 2200 доз уже до кінця місяця будуть в Україні. Вони мали бути там десь в квітні, але зважаючи на нашу епідеміологічну ситуацію, прискорено ввезення вакцини на Україну, і вона вже на території України. Тобто до кінця місяця ну, в усіх містах, в усіх амбулаторіях буде ще більше.
достатня кількість вакцини. Добре, отже, вакцинуватися можна і важливо, можна не тільки два рази за життя, можна якщо ви, і якщо... Так, да. Якщо ви не знаєте, не пам'ятаєте свій календар щеплень, нема ніяких документальних підтверджень вашого вакцинального статусу, і ви маєте контакт явно з хворою людиною, ви можете зробити в дорослому віці, прийти і зробити щеплення, до свого сімейного лікаря звернутися, все пояснить в індивідуальному порядку, в кожній, звичайно, що ситуації, вам дадуть правильну пораду. Добре, дякуємо нашій гості, що допомогла розібратися з цим питанням. Я думаю, це важливо, це варто знати. Я нагадаю, до нас вітала Тетяна Довбуш, заступник головного лікаря з материнства та дитинства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Дякую, що завітали, розказали, поділилися із нашими глядачами і зі мною теж таку інформацію. Я думаю, це важливо знати.